Отож, шановні телеглядачі, основний інформаційний вечір області на ваших екранах. Ми продовжуємо свою роботу і вже доєдналися до нашої студії Євгенія Решетник та Мирослав Загорський, організатори першого всеукраїнського фестивалю для дітей з особливими потребами «Артбум». Панове, я дуже рада вас вітати в нас у студії. Дякую, добрий вечір. Так, принагідно варто сказати, пані Євгенія з міста Хмельницького, пан Мирослав з міста Тернополя. Тобто фестиваль буде не лише регіонально учасники фестивалю будуть не лише регіонально зосереджені у Хмельницькому. Поділіться, звідки чекаєте гостей? Оскільки ми заявили про фестиваль як всеукраїнський, я хочу на початку відмітити, щоб ми зразу зрозуміли формат фестивалю, і потім я скажу за гостей. Формат фестивалю, ми започатковуємо традиційний всеукраїнський фестиваль дитячий «Артбум», який буде відбуватися щороку в другу неділю листопада. І це буде перший. Звичайно, все, що робиться вперше, воно хвилююче. Методом спроб та помилок, таких своєрідних. Мало того, вийшло так, що такого формату фестивалю в Україні ми організовуємо вперше. Тобто фестивалів багато, дитячих фестивалів ще більше. Ну все. Але для дітей з особливими потребами, являється, ще ніхто фестивалю не робив. Тобто це вважалося, що вони там беруть участь, але цільове направлення фестивалю для такої групи інклюзивної дітей не робили. Тому це більш хвилююче і відповідально, як перед дітьми цими, так і перед їхніми батьками. Батьками і вихователями, опікунами. Тому географія фестивалю на сьогодні – це Хмельницька область, Тернопільська область, Вінницька область, Київ і Одеса будуть учасники. Але це по одинокі. Основних – це три області, які ми зараз охопили. Справа в тому, що ми думаємо за логістику. Цим дітям не просто доїхати, бо це транспорт, і на візках діти будуть, і інші, тобто їх перевезення. На такій відстані це, самі розумієте, така справа непроста, але ми повирішували ці питання, дякуючи соціальному таксі, яке існує, інші, тобто на візках забирають з вокзалу, і буде змога волонтерам винести і на другий поверх дітей, все. От така у нас формат, географія, щоб ми зразу розуміли на початок розмови, про які у нас амбіції. Так, які плани? Будь ласка, пані Євгенія. Так, про гостей. Учасники фестивалю, як вже сказав пан Мирослав, вони будуть з кількох областей. Дітей ми запрошуємо, дуже всі приємно відгукуються, незважаючи на відстань, дуже готові їхати. Діти чекають цього свята, чекають саме можливості проявити себе. Також ми залучаємо людей зірок в певних галузях, тобто фестиваль спрямований на творчість. У нас будуть працювати творчі локації, і там саме будуть майстер-класи проводити зірки, які з усієї України приїжджають. Приїжджає співачка з Одеси, з Києва багато, долучаються. І дуже приємно, ми цим займаємося вперше, дуже приємно, що дуже багато людей відгукуються з цим настільки позитивно, настільки з бажанням допомогти, посприяти, що це тільки радує. Зрозуміло. У нас є невеличкий телевізійний сюжет, тобто котрий ми робили, наші журналісти нашого телеканалу, власне, як такий, знаєте, своєрідний анонс до цього заходу. Тому я пропоную зараз його переглянути. Будь ласка, відео. «Артбум» вперше у Хмельницькому. 10 листопада в обласній філармонії відбудеться всеукраїнський дитячий фестиваль. Сама ідея і організаторами даного фестивалю є волонтерський лідерський рух. Тобто це люди проактивні, які зібралися і вирішили створити якийсь грандіозний проект для того, щоб допомогти дітям з більш такої важкої категорії. А саме для дітей з особливими потребами та тих, хто потрапив до складних життєвих обставин. Фестиваль стартує з 9 ранку. У філармонії працюватиме 6 тематичних локацій. Учасники зможуть навчитися танцям, співам, живопису, літературному слову та виготовляти власними руками. Все для того, аби допомогти дітям розкрити їхні таланти і в майбутньому стати успішними. Фестиваль такого формату, він буде відбуватися вперше. Сюди залучено три області України. Це є Вінницька,
Хмельницька та Тернопільська області. Це діти з різних інтернатних закладів. Родзинкою фестивалю стане гала-концерт, який розпочнеться в неділю о 14:30. На який ми запрошуємо будь-яку сім'ю, родину, яка буде мати бажання долучитися і отримати це натхнення, це задоволення від того, що дійсно є талановиті діти, незважаючи на різні життєві обставини. Отож, власне, вже цієї неділі, так? Так. У сюжеті було сказано про тематичні локації. Розкажіть, будь ласка, трошечки детальніше. Авторка перерахувала, але от від вас, як від організаторів, хочеться, знаєте, більше деталей. Будь ласка, хто? Пан Мирослав. Треба сказати, що так співпало. Але друга неділя листопада – це день народної творчості та ремесел. Тобто, ну, це додає нам певної... Знаєте, своєрідно, так, так, так. Ну, це, знаєте, так? Отак символічно це склалося, і тому творчість дітей, дітей інклюзивних груп, ну, це щось. Ми побачимо дітей, які, будучи на інвалідських візках, досягають вершин в творчості на рівні України. Діти, які, будучи в інвалідських візках, видають свої книги. Тобто, молоді люди, які вже мають по дві виданих книги, які користуються попитом, не тому, що, ну, з огляду на, будемо казати, милосердя, а на їх цінність, творчу цінність. І це дуже приємно. Беруть участь, ну, як сказали, зірки. Зірки – це люди, які на слуху. Наприклад, літературна студія, де буде три таких напрямки – проза, вірші і казка. Будуть брати участь Дар'я Корній, це лауреат коронація, конкурсу «Коронація слова». Сергій Синюк – це переможець фестивалю «Червона рута 2001». І Ірина Мацко – касткар. Всі члени Національної спілки України, всі титуловані письменники, поети, які пишуть і для дітей в тому числі. Сергій Синюк – це автор такого, будемо казати, бестселеру «Літературна кухня», де розкриваються секрети написання книжок. І молодим людям це цінність буде в тому, що в одному місці зібрані ці речі. Але це будуть майстер-класи, крім конкурсної програми, майстер-класи, де вони будуть розказувати, як пишеться книжка, як створюється сюжет, які він має лінії. Це буде в такій, знаєте, ігровій форми, щоб дітям було цікаво. Діти не прийшли лекцію слухати. Вони хочуть спілкування, вони хочуть... І на завершення буде творче спільні роботи. Тобто є такі форми творчості, де діти разом будуть закінчувати фразу, закінчувати речення або строфу вірша. І ця творчість, вона, ну, справді цікавою буде. Знаєте, як діти люблять змагальність, коли є атмосфера змагальності, так, тоді вони дуже включаються в це і хочуть... А, ще особливо, якщо є якісь сюрпризи, призи потім. Так, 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 так. Тому ми анонсуємо ці сюрпризи і призи, вони досить цікаві, цінні, дуже відгукнуються видавництва, які надали нам цікаві книги, ну, зокрема, «Абаба Галамага» видавництво, «Школярик» видавництво. Тобто це така гарна, сучасна українська література, так, дитяча, так? Так, це література і це казка, творення казки, це просто щось неймовірне. Коли я спілкуюся з цими казкарями, я так зразу занурююся, знаєте, час дитинства, де казка, ти нею жив. От вони живуть. Люди, які творять казку, вони справді живуть в казці. Тому досить цінні такі будуть інсайти, отримані від метрів літератури, сучасних, живих, як кажуть, які будуть працювати з дітьми. Дуже це цікаво. Пані Євгенія, а от наскільки оце от спілкування між дітьми, між цими особливими дітьми, так, наскільки от воно позитивно може відобразитися на них, і, напевне, кожен з них зможе спробувати якесь інше ремесло, тобто ще не знайому для хлопчика чи дівчинки це ринок. Так, звичайно. Пан Мирослав висвітлив одну з локацій, яка називається «Література», але загалом у нас їх шість. У нас є література, співи, танці, музика, хендмейд і
кожна локація, вона має свої певні майстер-класи, і вони всі будуть працювати по-різному, але буде всіх одна задача така спільна, що це буде результатом даного майстер-класу, буде спільна діяльність дітей. Тобто вони покажуть, або всі разом затанцюють цієї локації, або всі разом заспівають, у них буде пісня. Наприклад, на локації музика ми запросили військовий оркестр. Вони приїдуть своїми інструментами і будуть дітям розказувати про ці інструменти і показувати, як на них ще грати. Напевно, всі будуть у військовій формі. Так, звичайно. І співати будуть. І в результаті кожна дитина спробує, і за цими інструментами вони створять музичну композицію. І це буде... Свою власну написану на фестивалі, так? Так, звичайно. І от в цьому є цінність, що ми хочемо донести, що разом цікавіше, що команда робота, вона багато дає результатів. І разом з цим ми, як ніби, знаєте, і вчимося, і разом з цим граючись, і разом з цим, щоб було своє спілкування. Ми хочемо саме, щоб ці діти, які живуть окремо, які є інклюзивними або в окремих сім'ях, які виключені з якогось такого спілкування, щоб вони знайшли своє коло спілкування, вони побачили, що таких діток багато, і в них різні інтереси, і в них різні таланти, і вони між собою можуть спілкуватися, гратися, що це саме для них це свято, посприяти от такому спілкуванню, щоб вони розкрилися більше. Так само в нас є локація співи. І там буде майстер-клас, дуже цікаво проводитися, буде викладачка вокалу і також буде викладач акторського мистецтва. І це буде поєднуватися вокал разом з акторським мистецтвом. Тобто це буде граючись, проявляючись, де окрім вокальних навиків, будуть проявлятися такі акторські здібності, де проявити себе, відкрити себе, показати талант, не побоятися публіки. В більшості таким. І дуже цікаво, коли спілкуємося з закладами, ми дзвонили, запрошували і викладачі, зокрема, дуже гарно відгукуються. Ви знаєте, так діти люблять виступати, і вони так готуються, вони так чекають. Тобто ми їх реєстрували всі. Можна відвідати до майстер-клас, можна майстер-клас і разом з ним в конкурсі участвувати. Хто себе відчуває більш сильнішим за проявах, вони будуть участвувати в конкурсній програмі. Вони дуже готуються, пісні вибирають. Дуже багато патріотичних пісень про Україну. Я настільки була вражена. Тобто саме... пісні учасники обирали самі. Так, репертуар. Так, учасники, вони вибрали свої конкурси, вони їдуть своїми заготовками. Хендмейд, до прикладу, дуже багато робіт по хендмейду, настільки різні. І валяння вовною є, і бісероплетіння, і є різьба по дереву, і поробки з паперу. Настільки різнобічно розвинуті, дуже цікаво. Буде одна дівчинка з Антонін, от вона мені особливо запам'яталася, каже, викладач, ви знаєте, от нас з мовленням не дуже, а от співати, каже, так любить, унікальний слух. І це вражає, і хочеться таких дітей розвивати їхній талант і показувати людям, і показувати іншим дітям, що незважаючи на певні життєві обставини, є талант, можна працювати і докладати зусиль, і досягати успіху. І ми саме в цьому хочемо їм допомогти. Допомогти, так? А от яка кількість учасників? Ми звозимо в філармонію обласну 300 дітей. 300 дітей, яких розподіляємо по тих 6 локаціях, тобто близько 50 дітей буде брати участь в одній локації. Зрозуміло, що це плаваюча цифра, тому що є діти, які будуть перебігати. Вони мають універсальні таланти, тобто вони хочуть і заспівати, і затанцювати. І щось намалювати, і щось написати. Ви знаєте, ті діти талановиті, вони талановиті в багатьох галузях. Це не є такі, знаєте, вже дорослі, вони потім вже себе в чомусь позиціонують в цьому. А діти, вони різноманітні. Вони, тобто, не розуміють, як це та? Ну, я це вмію робити, я це хочу робити, я вам покажу, як я це роблю. І дуже-дуже гарно. Ви знаєте, образує така фраза, діти з обмеженими або люди з обмеженими можливостями. Це абсолютно неправда. Обмежень немає. Це обмеження, які їм ставлять, або вони знаходяться в них в голові. Насправді, коли я перебуваю з тими дітьми, та знаєте, які в інвалідському відску і зробили більше, ніж я зробив в дечому, то я часом себе відчуваю, я вже в чомусь обмежений, ці діти не обмежені. Вони покажуть всім, що обмежень жодних не існує. Якщо ти маєш ціль, якщо ти хочеш щось зробити, обмежень немає. Навпаки, тобі люди допоможуть, тому що дуже небагато людей, які готові відкритися. Це треба мати сміливість, розумієте? В кожному з нас є творчість, живопис. А виступіть з ним, а покажіть, розумієте, на що ви? А вони доводять собі, в першу чергу, і всьому світу, що я такий, як і ви всі.
я хочу бути ще й кращим. Оце вражає. І що я можу більше, я хочу більше. І це покажу вам, я хочу показати. Вражаюче, ви знаєте, вражаюче, я просто захоплююсь тими дітками, як вони, яку вони підтримку відчувають. От є вихователі, батьки, які справді розвивають через творчість. Розумієте, затримка розвитку десь була на цьому, але потім тою творчістю та дитина перегнала ровесників. Це вражаюче, це цікаво і повчально. Географія фестивалю. Ви сказали, що він тепер буде щорічно, щорічно проводитимете. Перший фестиваль у Хмельницькому. Далі, можливо, зміниться місце проведення? Чи Хмельницький – це вже таке стале місто, котре буде столицею всеукраїнського фестивалю дітей з особливими потребами? Я вам скажу, що у нас настільки швидко зародилася ідея створення фестивалю, настільки в короткий термін ми його організували, і дякуючи і підтримці, і партнерам, і взагалі дякуючи Богу, воно якось так складається, що це сталося настільки швидко, що ми впевнені, що це буде друга неділя листопада. Ми впевнені, що це буде кожен рік. Ми працюємо над проектами, які будуть між фестивалем, тобто такі допоміжні проекти. Вони в нас ще в нас стадії розробки, ми про них нікому не розказуємо, знаєте, бо це такі мрійне сформовання. Але от про місце проведення, чи воно в нас буде мінятися, чесно кажучи, ми ще не думали. І дякую за запитання. Так, знаєте, от бачите, подумаєте. Зрозуміло. Глядачі, чи матимуть люди можливість прийти і от подивитися, власне... Ми дуже охоче запрошуємо людей прийти. Мене, як тернополянина, вразила Хмельницька обласна філармонія. Вразила своєю будівлею. Це масштабно. Це масивно, так. Це храм культури, ви знаєте, масштабний, масивний, достатньо місця для локацій. І, судячи з інфраструктури, вбиралень всього, звичайно, що там 1500 людей не буде себе почувати тісно. І ми запрошуємо, це вихідний день, візьміть своїх дітей, прийдіть з ними, подивіться, що творять дітки, які приїхали на цей фестиваль. Вам буде цікаво і приємно, ще більш цікаво буде вашим дітям це побачити. Це дасть їм нові ідеї. Зараз брак ідей. Час, коли брак ідей в дорослих людей. Угу. Так? Дітям теж треба давати ідеї. Вони не з'являються з повітря. Ідеї треба культивувати, їх треба показувати, їх треба прищепляти. І та дитинка, яка побачить, що це можна робити, можливо, до цієї неділі 10 листопада не знала, що з пучка вовни можна скотити, зваляти такі речі і зробити. Просто треба це побачити один раз. І тому дуже охоче запрошуємо дітей. Запрошуємо не тільки на гала-концерт, який буде там о 14:30, як було анонсовано, запрошуємо прийти від ранку. Обійти локації, подивитися, показати дітям. Це фестиваль дитячий, тому прийдіть до нас. Зрозуміло. От, власне, хотілося б зачепити тему зараз українського суспільства. Наскільки люди так відкриті до дітей, до людей з особливими потребами? Я вам скажу, що трапляються різні люди, але здебільшого ті, з ким ми стикалися, особисто я стикалася в процесі творення фестивалю, дуже відкриті і дуже охоче допомагають. Наскільки спілкувалася, до прикладу, з викладачами, які будуть проводити майстер-клас на локації танці Майдан Студіо, дуже гарно кажуть, ми зустрічаємося з такими дітьми, ми даємо їм майстер-класи, це для них вже така практика, є досвід спілкування з такими дітками, тобто по-різному. Ті, до кого ми звертались і хто відгукується, в них є практика спілкування, і вони про це дуже гарно відгукуються. Тобто це таке суто індивідуальне, напевно, питання? Ні. Пані Тетяна і глядачі, ви знаєте, я вам, може, не скажу нового, але я хочу підтвердити одну таку тезу. Найбільше задоволення люди отримують, допомагаючи іншим. І коли є можливість допомогти, люди мають можливість, насправді вони це роблять з великим задоволенням. При тому вони, знаєте, вражає те, що ми кажемо, ми не хочемо робити це під рекламу, під цей. Вони кажуть, ні, ми взагалі, ми робимо добру справу. Знаєте, от справді добро робиться анонімно. Це йде плюс в карму, який людина, воно віднотовується там, де його треба віднотувати. І тому так люди, як щиро
Це дуже поширено. Всі, кого я зустрічав, від водіїв автобусів, які будуть перевозити до тих, хто будуть організовувати, дуже жодна людина не сказала, що як мій час буде оплачений чи ще щось. Ви розумієте? Тобто, що я з того матиму? Що я з того матиму? Мене це вразило. Жодних маркантильних інтересів таких, знаєте. Це просто захоплює. Мене захоплює, знаєте, що ця ідея так заходить людям, адекватним людям, які, ну, принаймні тими, з ким я спілкувався, і мої колеги, які спілкувалися, каже, охоче. Головне, щоб час людина мала. Якщо хтось не приїжджає, ми маємо зірок, які сказали, чому так ви, не, у мене цей день я вже запланував, я не можу відмінити міроприємство, там і концерт, або інше міроприємство. Тому ми, ну, цей приклад буде на наступні роки, що вони будуть хотіти потрапити сюди. Я, ну, щиро в це вірю. Зрозуміло. А якщо ми говоримо про міжнародний досвід, чи проводять подібні фестивалі, так, котрий до того фестивалю, котрий буде у неділю у місті Хмельницькому, перший всеукраїнський фестиваль для дітей з особливими потребами «Артбум», треба нагадати, коли початок? Початок фестивалю о 9-й годині. Гостей запрошуємо на 14:30 на гала-концерт, де будемо саме вручати діткам призи, які перемогли в конкурсній частині. Ну і, власне, можуть глядачі доєднуватися, приходити так до з самого початку на 9:30 до Хмельницької обласної філармонії. Отож, у продовження мого запитання стосовно міжнародного досвіду. Чи проводяться подібні заходи, до прикладу, там у Європі чи будь-де за кордоном? Відверто кажучи, я не моніторив. Те, що я спостерігаю, як йде, ну, по цих дітях інклюзивних, в будь-якому басейні я бачу, як зроблено для того, щоб діти могли, які на візках, купатися. Це все. Тому, ну, я не маю відповіді прямої на це питання, щоб я мав підтвердження з власного досвіду або цей. Але так, як суспільство відноситься до цієї частини людей, які, ну, певним чином обділені або через здоров'я, або соціальному плані, то навіть не сумніваюся, що це проводиться. Хоча цікаве питання, я занурився. Бачите, ви провокуєте мене на таку допитливість. Тому. Так, і далі ще ті помічники. Добровольці, волонтери – це люди, котрі відгукувалися самі, котрі от самі за покликом, можливо, власного свого серця, своєї душі, от хочуть допомогти цим дітям, хочуть якось посприяти до їхньої, напевне, слово «соціальна адаптація», слово «сполучення» не дуже вдале, але тим не менше. Так, звичайно, коли народилася ідея, ми почали звучати цю ідею, почали всім розказувати. Спочатку ми зверталися з проханнями, давайте допоможемо, давайте створимо про ідею. Ми так з захопленням розповідали, люди відгукувались, і потім так дзвонили зовсім незнайомі люди і кажуть, а я чула, що ви там, а можна я теж? І настільки це приємно. Тобто спочатку ми натхненно розказали, а потім та вся інформація вже самі дзвонять, запитують, а вас буде відбуватися, може вам потрібна допомога, а може так, а може так, а от ми можемо те-то, допомогти тим-то, тим-то. Настільки приємно, дійсно, от люди відгукуються на ідею, на щирість, на наміри. От ми розказуємо, ну, особисто я і всім своїм знайомим розказували, для чого ми це робимо, яка в нас мета, яке основне покликання, як ми це хочемо зробити, щоб це було легко, святково. Тобто будуть аніматори, буде фотозона, щоб дітям було це граючись, щоб вони відчували, що це легко і прикольно, без напряга, знаєте, ну, отак от більше такій грайливій формі. І на це дуже відгукується, а що вам треба допомогти, а давайте ми тема, може ми вам надрукуємо, а що вам треба банера, а що там, може, якісь гостинці. Ну, дуже відгукуються. Да. Ну, були такі, кого просили, прям, ну, просто розповідали, бо люди не знають цієї інформації. Ми її спочатку доносили, і вже знаючи інформацію, люди відкликалися і пропонували допомогу. Скільки часу тривала підготовка? Захід масштабний, захід великий. Задумка виникла в кінці вересня. Кінець вересня. Кінці вересня – це дуже короткий термін. Дуже короткий термін. Це фактично місяць. Так. І ви знаєте, це була спочатку, ми так, ну, хотіли, ну, запланували, ну, так зробити в Хмельницьку. Коли тільки стали спілкуватися з людьми, ну, зразу тернополяни, а ми можемо… Так, тим паче ви, пане Мирославе, з Тернополя. Так, ми зразу, ну, побачили відгук людей, що Хмельницьку буде, ну, замало, ну, це треба розгортати. Тут же до дитячих
дитячий фестиваль було додано спереду всеукраїнський, для того, щоб додати статусу, додати цей і зацікавленість також викликати. І бачимо перспективу, бачимо велику перспективу в організаторах, люди, які організовували, нам допомагають на благодійних основі, люди, які організовували великі фестивалі, вони казали, ми починали там цей фестиваль буквально 200 людей, зараз 18 тисяч приходить людей, і це стало, всі чекають, коли це буде. Тобто все починається, всі великі річки починаються з маленьких поточків. І тому цей початок, він такий є важливий. Ми так хочемо підтримки хмельничан, щоб вони підтримали нас. І також будуть на гала-концерті, коли будуть приходити, будуть скриньки. Ми зразу будемо для тих організовувати наступний фестиваль. Буде це все прозоро і зрозуміло, що це для тих дітей, люди бачать, що не можна, бачачи таких талановитих дітей, їм не допомогти. Я думаю, що кожен кілька гривень зможе передати від себе, тому що це просто порох душі. Я бачу і спостерігаю за людьми, як вони реагують. Вражаюче. А от батьки, чиїм дітям так пропонували участь у цьому фестивалі, от як вони реагували? Реагували дуже охоче, що до них звертаються, що їх пам'ятають, що хочуть, щоб розвивалися. Дуже батьки таких дітей, вони особливо працюють. Настільки приємно бачити, яка клопітка праця мами, скільки вони вчать віршів. І, до прикладу, спілкувалися нещодавно з хлопчиком, вони збираються їхати на фестиваль. І от вони зробили реєстрацію на вірш. І тут вони вчать цей вірш, дуже гарно виходить. А при кінці останній стовпчик не виходить. І вони дзвонять в слідах, напевно, не приїдемо, у нас тут вірш. Я кажу, та як, та не може бути. Я кажу, та ви талановиті. Обов'язково, так, ми такі робимо картини з фетру. Я кажу, супер, давайте ви на картини з фетру. Вони, да, в нас такі, в нас неймовірні. Тобто вони настільки переживають і готуються, це для них настільки відповідально, вони до цього підходять. І от дійсно, я казала, талановита дитина, вона талановита в багатьох сферах. Є багато діток, які будуть приймати конкурс в кількох локаціях. Тобто дівчинка танцює і разом з тим вона на хендмейд робить цікаві поробки з паперу. Тобто дуже різнобічні такі розвинуті діти. Це дійсно праця вихователів, праця батьків, і вони на це дуже реагують, дуже позитивно і так з вдячністю, настільки піднесено. А може нам то, а коли вам подзвонити, а ми приїдемо, а коли краще нам приїхати? Дуже так надихаюче, і їм це потрібно, і вони з цим з радістю і з охотою, і готуються настільки, що ми спочатку, коли починали, відповідальність, а коли от поспілкувалися з дітьми і наскільки вони відповідально це відносяться, ви знаєте, просто не маєш права на якісь настільки така відповідальність, що ти просто мусиш зробити цим дітям свято. І дуже в нас цікава була приємність, ми тільки почали з цим займатися, ми створили рекламу, афішу фестивалю і поширювали її в групах серед знайомих. Ми створили пошту, тільки фестиваль «Артбум», і тут нам на пошту приходить лист там, де дівчинка дописує, каже, я навчаюся в такому-то класі, в такому-то інтернаті, можна я буду приймати участь у вашому фестивалі? Я так гарно танцюю і так хочу прийняти участь. Ми як прочитали цього листа, у нас є група така в Вайбері, де ми всі спілкуємося, робоча. Закинула туди того листа, всі такі, от заради цього варто працювати і варто створювати. Це такий був, знаєте, поштовх, який додав дуже багато сили і енергії. Пане Мирославе, якщо ми, повертаючись до теми тих коштів, котрі збиратимуться протягом цього фестивального дня, це будуть гроші на проведення наступного заходу, чи, можливо, ще щось дивіться, у планах? Звичайно, наша ціль, щоб це не була одноразова акція. Це саме ми не хотіли, зробити так, і потім десь здулося це все. І тому для підтримки того ми ці кошти. Тому що цей фестиваль по коштах ми закриваємо. Це 100 тисяч гривень нам вдалося, волонтери наші, зібрати спільними силами. Так. Це ми говоримо в грошах. Звичайно, допомога в подарунках дітям, в харчових продуктах, наборах, все, що можна, тому що це ми харчувати будемо дітей, вони цілий день там будуть, розумієте? Ми це навіть не враховується. Це всі напої, все, що є, це також волонтерське, ми його не закупляємо, це перевезення дітей, це оплата приміщення, такі витрати, які неможливо без них, так, все ж коштує, сонце безумовно, тільки сходить, висходить до наразі, все решта платне в тому світі, і тому ми розуміємо. Тому ми хочемо
перспективи, бачимо цю перспективу. Підґрунтя. Підґрунтя для того, щоб готуватися на наступне, розголосити. Головне, щоб люди побачили інших міст, інших обласних центрів і сказали, вау, їдьте до нас, наприклад, у нас є місце, все. І чекаємо великого перспективи цього. Бачимо тренд в розвитку цієї справи для тих груп. Вона велика, ця група. Повірте, ця група дітей в суспільстві досить велика. Так? І, напевно, будь ласка. Так, і хотіла би додати, що ми, збираючи дітей, учасників, анонсуючи, ми дзвонили в заклад, де пропонували, ви знаєте, жоден заклад не відмовився від участі. Кому ми телефонували? Жоден. То уявляєте, скільки ще закладів по Україні, до яких можна потелефонувати, запропонувати або надіслати листа, і вони приймуть участь. Просто настільки короткий термін, що ми встигли стільки опрацювати, ми просто масштаби боялися. Тобто на наступний рік масштаби зростатимуть. Так. Панове, я вам дуже дякую за те, що ви сьогодні завітали до нас у студію. На жаль, закінчується ефірний час. Я нагадаю нашим глядачам, перший всеукраїнський фестиваль для дітей з особливими потребами вже цієї неділі. Початок о 9:30, гала-концерт о 14:00 у обласній філармонії міста Хмельницького. На цьому ж все. Ми з вами побачимося наступного тижня. На все добре. До побачення.